Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації багато українців були змушені покинути свої домівки та переїхати до більш безпечних регіонів. Хвилі евакуації із прифронтових та окупованих територій тривають і досі. Головним питанням для вимушених переселенців залишається пошук тимчасового житла і облаштування на новому місці. Куди звертатися за допомогою і як знайти притулок у складних обставинах? Існує кілька способів розв'язання цієї проблеми. В цьому випуску ми розглянемо кожен із них. Ну а зараз поставте лайк цьому відео, аби його могло побачити якомога більше людей та взяти для себе щось корисне і цікаве. А ще ставайте учасниками спільноти відновлення східного варіанту. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. У вересні 2023 року Кабінет міністрів ухвалив постанову 930, якою було затверджено порядок функціонування місць тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб. Згідно з цією постановою, проживати в місцях тимчасового проживання можуть внутрішньопереміщені особи, а також особи, які перемістилися з територій, включених до переліку тих, де ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Давайте розглянемо, хто має право на першочергове поселення у місцях тимчасового проживання. Отже, в першу чергу це багатодітні сім'ї, сім'ї із дітьми, сім'ї із маломобільних груп населення, сім'ї, один член якої бере або брав участь у бойових діях, сім'ї, один із членів якої є ветераном війни, сім'ї загиблих чи померлих захисників і захисниць України, особи похилого віку, вагітні жінки, особи, які втратили працездатність, особи з інвалідністю, ВПО, житло яких було пошкоджено або знищено внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Отже, ви виїхали з тимчасово окупованої території або із зони, де ведуться чи велися бойові дії. Як і де вам шукати тимчасове місце проживання? На сайті Міністерства реінтеграції України доступний узагальнений перелік таких помешкань. Ми залишимо посилання на нього в описі до цього відео. Ознайомившись із ним, ви можете обрати громаду, куди могли б поїхати для тимчасового проживання. Усім особам, які вже проживають або збираються проживати в місцях тимчасового проживання, необхідно укласти договір користування приміщенням. Цей документ виглядає ось так. Ви можете бачити зараз його на екрані. Для укладення договору необхідно буде пред'явити заяву і такі документи. Документ, що посвідчує особу і підтверджує громадянство України для громадян України. Паспортний документ іноземця і документ, що підтверджує право на постійне проживання в Україні для іноземців та осіб без громадянства за наявності. Довідку про взяття на облік ВПО за наявності в паперовому або електронному форматі. Документ, який підтверджує статус особи на право першочергового вселення, теж за наявності. Унікальний номер запису в реєстрі. Аналогічно, за наявності. А також документи, що посвідчують особу всіх членів сім'ї, які вселяються. Перелік документів, зазначений вище, є повним, і керівники або працівники місць тимчасового проживання не мають права вимагати будь-які інші документи. У разі відсутності зазначених документів договір може бути укладений протягом 30 днів із дня вселення, і особа та члени її сім'ї можуть пред'явити Є-документ у додатку «Дія», який є документом, що посвідчує особу в період воєнного стану. Договір укладається безпосередньо перед заселенням, а його термін дії становить 6 місяців із можливістю продовження на наступний срок. Особи, які мають право на першочергове поселення, також мають і право на першочергове продовження договору. Отримати сприяння із тимчасовим поселенням і консультаційну підтримку можна, звернувшись до Міністерства реінтеграції за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Крім основного каналу інформації на сайті міністерства, ви можете скористатися і корисними чат-ботами та сервісами для пошуку тимчасового житла. Перший із них називається «Прихисток». Це державна ініціатива, яка допомагає знайти тимчасове житло і координувати взаємодію між тими, хто шукає допомогу, і тими, хто готовий її надати. Тут можна знайти пропозиції безоплатного житла із різних регіонів України.
Telegram-бот «Турбота про ВПО». Цей чат-бот покликаний допомогти внутрішньо переміщеним особам інтегруватися в приймаючі громади. І з його допомогою можна знайти житло в новому регіоні, дізнатися, які документи необхідні для оформлення статусу ВПО, як і де отримати допомогу, адреси і номери телефонів, ЦНАПів тощо. Наразі застосунок розроблений для 4 міст – Києва, Львова, Івано-Франківська та Чернівців. Ініціатива «Допомагай». Ініціатива «Допомагай» – це сервіс для пошуку безплатного житла, який був створений волонтерами з IT-спільноти України. Проєкт «Там, де вас чекають». Це спільна ініціатива Офісу президента України та Укрзалізниці. На сайті можна ознайомитися із загальною кількістю місць, які кожна область пропонує для безоплатного розселення ВПО, і з їх поділом на вільні і зайняті. Є можливість відфільтрувати варіанти за областю чи окремою громадою. Також наведені номери телефонів контактних центрів у кожному регіоні, за якими можна звертатися із питаннями щодо розміщення і бронювання житла для переселенців. Ми вже знімали випуск про цей проєкт. Можете детальніше ознайомитися з ним за посиланням, яке з'явиться десь тут куточку на екрані. Турботник – телеграм-бот від Міністерства цифрової трансформації. Виберіть потрібну область і населений пункт. Вкажіть, що вам потрібна тимчасова домівка і отримайте номер координатора, за яким можна зателефонувати. Житло переселенцям – це група в Фейсбуці, де можна знайти допомогу в пошуці тимчасового житла. Також зверніть увагу на місцеві волонтерські ініціативи. В регіоні, куди ви переїхали, можуть функціонувати громадські організації, які займаються наданням житла внутрішньо переміщеним особам. Це може бути житло волонтерів, гуртожитки або шелтери. Для пошуку таких ініціатив ви можете звернутися безпосередньо на гарячі лінії місцевої влади в тому регіоні, де ви перебуваєте або плануєте знайти житло. Також варто контактувати з військовими адміністраціями, зокрема Донецької і Луганської областей. Вони активно працюють над наданням допомоги та реінтеграцією внутрішньо переміщених осіб. Перелік контактів, до яких ви можете звернутися із запитаннями про пошук тимчасового житла, ви можете зараз бачити на екрані. Ну що ж, друзі, на цьому все. Сподіваюся, випуск був корисним і своєчасним для тих, хто потребує допомоги в пошуку тимчасового місця проживання. З вами була Інна Єщенко та вся команда Східного варіанта. Не забудьте підписатися на наш канал, а ще приєднуйтеся до нашої спільноти відновлення. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. До зустрічі!